сьогодні ми побачимо з вами ще більше голів, і при тому, що голів досить оригінальних. Справа в тому, що простір інтернет заполонив такий званий челендж Дізі Гол або Дізі Пенальті, тобто п'яні пенальті. І вже цей челендж підтримали чимало європейських футболістів, серед них і Гарет Бейл. Я Гарет Бейл, гравець Реала та збірної Уельсу, і це мій п'яний пенальті. Суть цього челенджу полягає в тому, ось у футболіста є два м'ячі. Перший м'яч він має розкрутити за правилами 13 разів. Потім добігти, якщо вдасться, декому, до речі, не вдається добігти навіть до другого м'яча. Зараз подивимося, Гарет Бейл добігає до другого м'яча і має відправити його у сітку воріт. І це не вийшло у Гарета Бейла. Ось так ми вирішили перевірити і наших українських футболістів. Скажу, що дехто перевершив Гарета Бейла і забив. Це ще при тому, що ми на ворота поставили ще одного футболіста. То як же брали участь у Дізі пенальті наші збірники? Дивимось далі. Я прийшов. Можемо починати. І ти крутися ти. Ні, я куди крутися в тапках? Ну нічого страшного. Треба когось на ворота стати. Куча, не хочеш? Ні, не хочу. Давай, все з мікрофоном буду ловити, хто перший. Готовий? Давай. Коля, посчитай. Все, мені що страшно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 13. Пішов, пішов, давай сюди! На 2 плюс 2 і так дві камери. Довольно смешно, я думаю, вийшло. Коли розкручуюся, біжу, що там картинка переворачується повністю, тому тяжело добіжати до м'яча, а ударити. Ну, я думаю, телезрителям понравиться. Во всякому випадку, мені було смішно. Сторону. А хто читає? Я читаю. Хорошо. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. Давай, Маліна, прибавь, Маліна, давай, чуть-чуть прибавь. Шість. Сім, вісім, швидше, дев'ять, десять, одинадцять, давай, давай, тринадцять, давай, ну, п'ять. Не знав, куди біжати, враження все, ще четверо ворот було. Блин, я уже килограммчик, наверное, скинул. Ноги даже подсели чуть-чуть. Давай, пилюсик. Давай, Андрюх, пошел. Раз. Два. Да быстрее, пиль. Три. Не, четыре, ну прибавь немножко, что это такое? Пять. Шесть. Быстрее. Семь. Да быстрее давай. Да еще давай, десять. Еще три раза. А, давай, давай, да 13 надо. Да подойди, мне уже зашитал. Он с первого раза попал, все, будешь джокером программы. Не, ну ты три раза не доделал, ты, кстати, все. Это вырезают тебя с программы. Не, ну сложно, ты первый раз сталкиваюсь с таким, и поэтому нужно было 13 делать кружка, я сделал 12, 11. 10. 10? Ну вот 10. Ну и забил, кстати. А якщо в мене морська болезнь, це впливає чи ні? Бо реально мене... Трошки потягнути треба. Степа, бачив, крався, блін, до м'яча. Швидко біжи, що ти... Та куди ж у мені розбився, головне? Один. Два. Три. П'ять. Шість. Дванадцять. Все? Тринадцять. Що?
відпустило, скажімо так. Нормально? А до цього, коли крутишся, то трошки потім вестибулярний апарат треба, скажімо так, тренувати. З дружиною поїхав на екскурсію в Єгипті, була така екскурсія на яхті. Можна син переховати, трошки стало так морсько. Кажеться, що в мене є морська хвороба, і після того я більше морений ногою. А може ще по разу, ні? Ще раз? Можна, що ні. Камери готові? Так вон лінія стоїть, ти з лінії починаєш, на лінії коло в тебе. Пошел. Опа! Все по-опасно. Хорош, малина! Давай с осторожно 13 раз. А он всегда так, за полем только говорит. Что за полем? Я просто тапочек, я не буду тапочек. Ну все. Давай чуть-чуть внимательно. И последний. 13, давай, давай! Надо за опору подержаться чуть-чуть. Хорош, пиля! Я поболел и пошел. Перше в мене питання, взагалі, в принципі, я вам хочу сказати, хто придумує його? Це вопрос. Ви їздите на ветеранські турніри, може ви запропонуєте комусь там таке попробувати? Не треба, не треба, там і без цього нормально, нормально. З координацією. Зато забивають регулярно.